28-му річницю незалежності відзначає сьогодні Україна. Головне свято у столиці цього року провели у новому форматі. Як усе відбувалося, бачила Ірина Розова. Відзначати День Незалежності у центрі столиці почали з хвилини мовчання. На Алеї Героїв Небесної Сотні пролунали 100 ударів в дзвін, як 100 ударів сердець загиблих під час Революції Гідності. Передзвін пролунав в унісон з іншими містами – Краматорськом, Одесою, Сєвєродонецьком, Дніпром. Президент Володимир Зеленський разом із дружиною поклали квіти до монументу Героїв Небесної Сотні. Дані Незалежності підняли державний прапор. Гімн України пролунав у виконанні військового хору піаністів Татіни Кароль, яка заспівала аж на даху філармонії. Правді відкрию, як є, знаю, хто я, не беру, що є, не моє. А мати мій казала усе, коріння своє дороге. В житті варто бути таким, як ти є, і правду казати одразу в лице. І вільно думати, і наповно дихати, у всесвіті першому черзі, де щастя є ти, ой! Традиційно українців привітав президент. Сьогодні тут зібралась гордість України, в першу чергу. Це наші воїни, ті, хто захищав і ті, хто зараз захищає нашу землю. Це родини військових, ті, хто втратив сина, батька, чоловіка, чи брата, сестру. Це волонтери, ті, хто допомагає, інколи віддаючи останнє. Тут також ті, хто навчає і ті, хто рятує життя кожного дня. У кожного з нас розривається серце. І будь-які перемоги чи здобутки неповноцінні, адже наша родина неповна. Та настане день, і ми обов'язково зберемось разом, бо голос рідної крові переможе. Головнокомандувач відзначив почесними нагородами не тільки військових, а й вчителів, лікарів, спортсменів, волонтерів. А ще оголосив нову дату, яку українці відтепер відзначатимуть 29 серпня – День пам'яті захисників України. Сьогодні тут присутні родини загиблих військовослужбовців та учасників добровольчих формувань. З метою гідного шанування їх пам'яті мною підписано указ про встановлення Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність. На завершення замість параду та демонстрації техніки відбулася хода гідності. Військові, силовики, рятувальники, спортсмени, вчителі пройшли центром столиці. Ще одна хода захисників України попрямувала від парку Шевченка до Хрещатика. В ній взяли участь бійці та ветерани АТО, волонтери, а також родини загиблих воїнів. Ірина Розова та Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер».